Борються з крадіями і працівники «Миколаївобленерго». Днями там відбулась нарада із відпрацюванням методик боротьби з розкраданням електроенергії. Цього разу в нараді взяли участь не лише фахівці підприємства, але й представники правоохоронних органів та житлово-експлуатаційних організацій. Електроенергія, яка виробляється на об'єктах електроенергетики, згідно закону, є товарною продукцією, передбаченою для купівлі й продажу. І міра відповідальності за її розкрадання повинна бути співмістима з тією, яка передбачена за крадіжку інших видів продукції. Але наразі крадіям електроенергії досить часто вдається відбутись легким переляком, не дивлячись на значні збитки, яких вони завдають енергопостачальним підприємствам. Діючі правила пользування електричної енергії не захищають енергопоставщика в повній мірі, к сожалению. Методика расчета недоучтенной электроэнергии несовершенна и не предусматривает всех возможных видов и способов хищения. Технічні можливості крадіїв електроенергії постійно вдосконалюються, щоб успішно їм протидіяти. Сил та можливостей самих лише енергетиків недостатньо. А тому до цієї роботи потрібно залучати правоохоронців, зокрема дільничних інспекторів, та відроджувати і налагоджувати спільну рейдову, наглядову і контролюючу роботу. Були совместні рейди по тим же ринкам, коли перевіряли підприємці, ці ларки, як там проходять лінії електроенергії. Передач, як вони мимо щотчика йдуть, і виявляли тоді. Втім, проблема розкрадання електроенергії багатогранна, і для її вирішення потрібно залучати якомога більше сторін, в тому числі й комунальників. Адже фіксується безліч випадків, коли жеківські електрики, виконуючи ремонт чи підключення квартир, щоби полегшити собі роботу, свідомо порушують технологічні правила. Відтак, сумлінний споживач може перетворитись на крадія, навіть не підозрюючи про це. Все, что связано с подключением квартир, где необходимо где-то изменить проводку, значит, особенно на границе между счетчиками квартиры, то есть в частности по этим нулям, то это делается совместно с нашими представителями. Чтобы потом у нас не было этих эксцессов, и не приходилось привлекать в суды ваших представителей, дабы выяснять, кто, каким образом все это подключал. Учасники наради дійшли згоди з усіх питань та вже найближчим часом скоординують свої зусилля, спрямовані на боротьбу з розкраданням електроенергії. А проведена нарада значно посприяла здійсненню глибокого аналізу ситуації та налагодженню конструктивного діалогу між сторонами. Виявлені нові моменти, які ніколи ще тут, вони і навіть в нашем понимании не появлялись, над которыми нужно очень четко работать. Мы договорились взаимодействие и планы подготовить совместно с СБУ, с МВС, с НКРЕ и с иншими предприятиями, учреждениями, организациями, особенно со службой участковых. Очень хорошая была поддержка руководителя этой службы. Я думаю, что очень позитивно, актуально и своевременно мы это сделали.